чего риженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй старості. Душу тіла ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, познать свого роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, познать свого роду. Слава Україні! Гімн України виконувала солістка музичного батальйончику армії, солістка військового оркестру при 53-ї бригади Неля Каблучка. А ми вітаємо всіх з початком змагань і запрошуємо почесних гостей, організаторів і учасників турніру на змагальні майданчики. Ваші оплески, Харків! Нашим справжнім героям, які сьогодні вчергове доведуть, що наша нація, наш народ незламний. Слава Україні! Суддя, можна? Ми. Окей. 3, 2, 1, го! І ваша гучна підтримка! Мой!
організаторам і, безмежно, вдячний ще раз глядачам. Слава Україні! Героям слава! Дякую, Роману. До слова запрошуємо Олександра Гончарова. Комбат нашого музичного батальйончику Help Army, який з 2014 року підтримує захисників на фронті. Добрий день, Харків. Спасибо вам, що ми всі тут зібрались. Ну, хочу напомнити, що много лет назад, в 44-м году, советский режим депортировал целую нацию из Крыма, наших братьев, которые сейчас сражаются с нами рядом на фронте крымских татар. Ну, у нас один враг сейчас, и который был 75 лет назад. Поэтому прошу всех почтить минутой молчания память погибших. Спасибо. Слава Украине! Ми дякуємо вам, хлопці, за захист України. Ми дякуємо вам, що завдяки вам у нас є віра в краще майбутнє нашої неньки України. І сьогодні ми бажаємо кожному з вас перемоги. Отже, привіт для учасників змагань. Гер подготовлен к завтрашнему дню, я так понимаю. Там идут смагания богатырил, соревнования богатырил. А там игры патриотов, да что ж патриотов, игры героев. Участники ОСО, получившие инвалидность, получившие ранения, потерял свои конечности. Отже, Микола, микрофону. Проводятся соревнования. Розповісти нашим аматорам, категорії аматори, який комплекс справ вони будуть зараз виконувати. Так, у нас найбільша категорія аматори, у них теж 4 минути роботи. Бесконечное количество раундов. Вам нужно как можно больше закрыть раунда за 4 минуты. Начинаете вы с 7 отжиманий от пола, после чего у вас 7 заходов прыжков на кромку 50 сантиметров. У кого-то заходы, у кого-то прыжки. И 7 взятий гири с пола на двумя руками. И так вы продолжаете дальше. Вы закончили эти 3 упражнения, начинаете опять отжиматься. Отжимания, заходы, взять. Отжимания, заходы, взять. Так 4 минуты, закрыть как можно больше раундов. Занимайте дорожки, если нет вопросов. Если есть вопросы, давайте. Ми передаємо мікрофон нашому тренеру, судді, коментатору Юлії Коваль. Сьогодні буде допомагати нашим хлопцям перемагати будь-який комплекс. А ми